На подвір'ї розвантажують автомобіль, який щойно приїхав з Італії. Вантаж привіз пан Євген. Він понад 20 років працює в цій країні, фельдшером у будинку престарілих. З 2014 року активно допомагає Україні. А зараз за тисячі кілометрів привіз гуманітарну допомогу для тих, хто її найбільше потребує. Допомагають всі, мають когось знайомого, близького, рідного, що стараються допомагати. А мій принцип – допомогти тим, а тим людям, котрим нема кому допомогти. І треба щось передати. А почав з 14 року, почалося все, я був перша допомога, це пішло в Дніпро, Мєчніково. Показує найціннішу коробку. Тут закуплені на суму понад 2000 євро ліки для важкопоранених бійців. Є тут і препарати для важкохворих дітей, а також засоби гігієни, канцтовари та іграшки. Для обласної лікарні та є замовлення на передову, просили, щоб вони відправляють ліки, спеціальні харчування для ентерального введення, тобто не можуть самі харчуватися, через зон вводиться. Там є в коробках памперси, ліки, всі обезболюючі, заспокійливі. На цю посилку чекали з нетерпінням, діляться медики з обласної лікарні. Частину відправлять на фронт, інші залишать у медзакладі. З волонтером з Італії вони співпрацюють давно, проте тільки зараз зустрілися наживо. Я дуже рада вас бачити, буду наживо, хоч вас подивлюся, побачу. У нас в обласній лікарні немає такого відділення, де би не було дотичності, допомоги пана Євгена. Ми йому дуже-дуже за це дякуємо. І багато чого, те, що ми просимо, нам привозять. Є препарати, які, на жаль, немає в Україні, треба закупляти їх за кордоном. Треба допомагати, робити добро для нашої перемоги, для наших майбутніх. І щоб знали діти, що хтось за них піклується. Є тут допомога і для переселенців, зокрема людей з інвалідністю, багатофункціональне ліжко для лежачих та спеціалізовані засоби гігієни. Волонтерка пані Любов каже, людей, котрі чекають на цю допомогу, нині багато. Жінка, хоча і сама пересувається на візку, розвантажує коробки. Зізнається, з Євгеном колись сиділи за шкільною партою. Нині ж разом наближають нашу перемогу. Люди, які пересуваються на кріслах колісних, не мають можливості завжди вийти з свого помешкання, закупити продукти харчування чи ті самі дороговартісні засоби гігієни у вигляді памперсів. Пан Євген завжди це робить. При першій потребі він завжди надає цю допомогу. Півтора року тому на початку повномасштабного вторгнення в цьому хабі отримав гуманітарну допомогу і Станіслав. Він з сім'єю переїхав з Бердянська після місяця окупації. Чоловік брав участь в АТО, згодом отримав інвалідність. Пригадує, у чужому місті спершу було надзвичайно складно. І саме підтримка небайдужих додала йому сил. Я коли приїхав сюди, з Бердянським, ну, тяжко було добиратися, але психологічно було сильне навантаження, плюс фізично думав, що я самий неспроможний, що мені найгірше, чим решті. Але коли я зайшов сюди, побачив Любов Степанівну, побачив, як ця людина, що в неї обмежені можливості, і як вона працює, я тоді вирішив, що я зовсім не хворий. Волонтери роблять світлини на згадку, і кожен знову до роботи. Євгена ж чекають тисячі кілометрів дороги назад до Італії, аби знову зібрати допомогу для українців. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».